Шановні сябри, у меня ніколи в День волі не було навіть і кроплі горечі. Тому що ми, коли організовували акції в Білорусі, там було тяжко. Але ж я на свої очі за ці десятки років бачив сотні тисяч мужних білорусів, які змагалися з бандою. І вони є ще. Є боль. Тому що ми зібралися в той час, коли Білорусь знішає банда Лукашенки. Я казав на мітингах в Варшаві ще про студента Олеся Пушкіна, який провів першу публічну акцію на День волі. Эта банда забила Олеся Пушкина. И они думают, что так они забьют весь белорусский народ. Скажем разом: герою Беларуси Олесю Пушкину тройцы! Слава! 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 Герою Беларуси Олесю Пушкину тройцы! Слава! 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 Герою Беларуси Олесю Пушкину тройцы! Слава! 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 Есть оптимизм, потому что впервые за шмат годов поміж шматлікими віншаваннями на День волі було віншавання від Миколи Статкевича. І ми тут, на площі, мусимо бути разом з тими людьми, які сьогодні в Білорусі змагаються за наш народ. Я абсолютно згоден з Нобелівським лауреатом Олесем Біляцьким, який сказав, що б'ють пожилих і хворих, б'ють системно і режимно. І це робиться вже 6-й год. І зараз за стінках білоруський інтелігент, якому буде 76 років, якого я добре ведаю, Змитер Санько. Давайте разом скажемо про наших політв'язнів. Змитру Санько! Слава! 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 Змитру Санько! Свобода! Свобода! Анджею Почоботу! Свобода! Любов Різанович! Свобода! Свобода! Денису Ивашину! Свобода! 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 Вольге Майоровой! Свобода! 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 Олене Лазаршик! Свобода! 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 Олесю Мазуру! Свобода! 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 Владимиру Гундару! Свобода! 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 Беларуси! Свобода! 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 Беларуси! Свобода! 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 Беларуси! Свобода! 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 У нас есть День воли, але ж віру белорусский народ. У нас будет День свободы, коли белорусский народ позбавится злочинной ГБшной банды. Так будет, бо белорусский народ поневоленный, але живе. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе!